Добрий вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні понеділок, 26 вересня. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Подарунок до опалювального сезону. Міноборони передає місту 9 багатоповерхівок. Стан теплових мереж незадовільний. Переселенці миколаївцям. Люди навели лад поблизу зупинки «Парк Перемоги». Курортне містечко Очаків святкує своє 524-річчя. Урочисті заходи відбувалися протягом 3 днів. Розлогіше у відеосюжеті наших кореспондентів. Новини спорту. Незвичний футбольний чемпіонат за участі хворих на цукровий діабет. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Президент Петро Порошенко підписав указ про демобілізацію військових, призваних на службу у 2015 році під час 6-ї хвилі часткової мобілізації, яким передбачається, що звільнення військових розпочинається вже у поточному місяці. Про це інформує прес-служба глави держави. Це остання черга звільнення у запас громадян, які були мобілізовані на військову службу у 2014-2015 роках під час дії особливого періоду. Прийняття рішення щодо звільнення військовослужбовців стало можливим завдяки успішній реалізації у Збройних силах України та інших військових формуваннях завдання президента щодо професіоналізації війська та поступової заміни мобілізованих військовослужбовців на більш мотивованих добровольців-контрактників. Зокрема, відповідно до указу, в запас будуть звільнені військовослужбовці, які відслужили встановлені строки військової служби в особливий період та не виявили бажання продовжити службу у лавах Збройних сил України чи інших підрозділах за контрактом. Повернення звільнених військовослужбовців до своїх родин розпочнеться вже у поточному місяці, одразу після набрання чинності цим указом. Всі звільнені у запас військовослужбовці в обов'язковому порядку будуть зараховані до оперативного військового резерву першої черги. І сьогодні Миколаївський Кульбакинський аеродром прийняв 3 українських борти Су-27 з Мальти. Вперше в історії міжнародного авіашоу українські льотчики взяли у ньому участь. Там працювала наша знімальна група. Детальніше дивіться у завтрашніх випусках новин. 9 багатоповерхівок, що належать Міністерству оборони України, не готові прийняти на свій баланс міські комунальники. Акт передачі досі не підписаний. Сьогодні міський голова Олександр Сінкевич скликав термінову нараду щодо цього приводу. Міністерство оборони України не в змозі тримати на своєму балансі багатоповерхівки за адресами проспект Героїв України та архітектора Старова, що у мікрорайоні Саляні. Тому запропонували місту ці будинки. Дома в таком состоянии, в котором они есть, и с теми, особенно в преддверии зимы, которая у нас надвигается, принимать их в таком состоянии опасно, в первую очередь, для жизни горожан. Місто від цих будинків не відмовляється. Однак напередодні опалювального сезону ситуація з ремонтом котельні критична. Якщо по жилому фонду можна планомірно виконувати роботи, десь аварійні в цьому році, десь запланировать на следующий год, то в таком состоянии, в котором находится котельная, мы эксплуатировать ее не сможем. Аби не допустити повторення ситуації у Алчевську, терміново потрібно віднайти 2 мільйона 300 тисяч гривень на відновлювальні роботи. У Мінобороні таких коштів немає, а міська рада юридично не може забезпечити фінансування, так як будинки не на балансі міста. Найпростіший простий вихід, який у цієї котельні, это туда подача газа. И, соответственно, мы можем ее включить в список, как мы делали с солнечным. Вот. То есть есть уже опыт, как это можно сделать. И, соответственно, мы можем ее включить на подачу газа к себе. Вже найближчим часом питання про виділення коштів з резервного фонду буде винесено на сесію міської ради. Потрібна лише підтримка депутатів. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І про безпеку роботи представників ЗМІ в умовах військових конфліктів розповіли юнкорам досвідчені журналісти в рамках 14-го відкритого фестивалю дитячих та молодіжних ЗМІ України в Донбасі «Жми на рекорд». Подробиці далі у випуску. Безпекою роботи представників ЗМІ опікуються українські та міжнародні журналістські організації. Адже ті журналісти, які працюють в умовах підвищеної небезпеки, потребують додаткових знань, навичок та коштів. Щоб координувати заходи з підтримки представників ЗМІ, створили Центр допомоги при Національній спілці журналістів України.
Ми проводимо семінари з фізичної безпеки, семінари взагалі з цифрової безпеки для журналістів, які їдуть, піднімаємо рівень кваліфікації. І ми знову закликаємо, якщо їхати на фронт в зону АТО, то винятково з достатньою кваліфікацією і достатньо, щоб це була вже продумана потреба для журналістів їхати туди. Через війну з Донбасу виїхало чимало представників ЗМІ. Завдяки центру допомоги журналісти-переселенці отримують фінансову підтримку. На жаль, ця тема теж виникла нова в нашій країні, тобто це пошуки з роботою журналістам, які виїхали з окупованої території, це, можливо, певна матеріальна допомога і інша. Тобто ми хочемо все одно підставити плечі тим колегам, які потребують допомоги. Чимало журналістів не залишили Донбасу. Розірваною тепер є не лише Донецька область, а й журналістська спільнота. Розділились газети і по місту виходу, і деякі навіть по назначенню. Потому что часть газет, которая осталась на оккупированной территории, начала служить новым хозяевам, то есть сепаратистам. Это больно. Но многие журналисты остались верны долгу, Україні. Нещодавно вдалося відродити обласний осередок Донецької спілки журналістів. Організацію зареєстрували в Маріуполі. Усилля Союзу направлені на прифронтові міста: Маріуполь, Слов'янськ, Артемовск, то есть сегодня это Бахмут. И там мы, конечно, не только занимаемся этим, но стараемся помочь журналистам, попавшим в беду. То есть там, где разгромлены редакции, стараемся оказать помощь. Или журналисты, которые персонально пострадали, тоже выделяем им материальную помощь. Відновила телевізійне мовлення з Краматорська і Донецька обласна державна телерадіокомпанія під логотипом «До тебе». Журналісти телеканалу за традицією є співорганізатором фестивалю дитячих та молодіжних ЗМІ України в Донбасі «Жми на рекорд». Дуже приємно, що цей фестивал відбувається на Донеччині. Ми показуємо, що Донеччина живе, народжує, виховує, вчиться, веселиться і навчається. І в Донеччині є величезне майбутнє. Тетяна Бакоцька, Аліна Ященко, телевізійні новини Миколаївщини. А вимушені переселенці, для яких з початку війни на малій батьківщині Миколаїв став другою домівкою, вирішили наводити лад у місті. Першим проєктом став зупиночний комплекс у парку Перемоги. Восьмеро людей, трохи фарби і кілька годин роботи перетворили зупинки, якщо не на витвір мистецтва, то принаймні на охайне місце для очікування транспорту. Розпочинати життя з нуля краще разом. Саме ця думка об'єднала людей, які переїхали до Миколаєва з Луганщини та Донеччини. Об'єднала в організацію «Допомога вимушеним переселенцям нове життя». Її започаткував у квітні 2015-го Юрій Астрідінов. Чоловік разом з родиною переїхав до міста Корабелів 2014 року. Хотілося щось зробити для міста. Город цікавий, з великими перспективами. Город красивий. Але потрібно багато... Здесь еще приложить труда, чтобы он стал по-настоящему такой, может быть, жемчужиной. Мы приехали из Донецка, город блестит. Вот. И нам хотелось, конечно, внести свою лепту, немножко показать пример. Ребята, давайте будем жить чище. Родина начинается с нас. Протягом дня учасники акції чистили зупинки від рекламних листівок та сміття, а потім пофарбували їх. Мені подобається міст, я його полюбила всією душою, і мені хочеться робити щось для цього міста. І я планую тут залишатися жити. Це іскренне моє бажання таке. І сподіваюся, він мені взаємності відповідає. Коли Миколаїв перший раз позвонив, сказав, ми определили просто найбільш удобне час і дату, щоб з роботою, з сім'єю там це ніяк не пересеклося. Приїхали, уділили день. Ніяких особливих труднощів це не викликало. За рік існування громадської організації «Допомога вимушеним переселенцям. Нове життя» її учасники неодноразово надавали різнопланову допомогу землякам. Брали участь у житті Миколаєва, а також у грантових проєктах. За допомогою майстерні добра ми також організували участие в тренинге наших переселенцев, которые выиграли гранты, ну, для ведения своего бизнеса. В результаті 19 вимушених переселенців отримали змогу розвивати власний бізнес. Юрій Астрідінов розповідає, що у членів організації, а зараз таких понад 70 людей, багато планів, які вони сподіваються найближчим часом втілити в життя. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.
Ви дивитесь новини, ми продовжуємо пам'ятати про минуле. Представники Миколаївської спілки єврейської культури організували траурний мітинг з приводу роковин розстрілів євреїв нацистськими окупантами в Миколаєві. Подробиці від свідків тієї жахливої трагедії далі в сюжеті. На місці меморіального знаку жертвам Голокосту 75 років тому нацистські окупанти зганяли євреїв міста, а далі вивозили і розстрілювали в передмістях Миколаєва. Вшанувати пам'ять тих, хто став жертвами терору та геноциду, за приналежність до певної національності прийшло більше півсотні городян. Германія це почалось, сказалось би, безобідна пісня. Deutschland, Deutschland über alles. Германія превыше всего. І коли ми починаємо возвеличувати какую-то страну, какую-то націю, какой-то народ превыше всех, это есть шаг. Угроза вот к тому, что было раньше. Поэтому мы должны быть очень внимательны и очень осторожны. Ірина Пшенична – одна з тих, кому вдалося врятуватися з окупованого Миколаєва. Жінці було лише 10 років, коли в 1941-му під час нападу нацистських окупантів її разом з мамою та двома бабусями евакуювали на баржі з окупованого Миколаєва. Брати речі не дозволили, пообіцяли, що через 2-3 місяці повернуться додому. Та не все сталося, як бажалося. Родина потрапила до Миколаєва лише через 3 роки. Із вещей у нас була тільки швейна машинка «Зінгер» ручна, благодаря которой ми вижили там, будучи в евакуації. Ми все це делали, щоб вижити. Но, видите, остались живі. Спочатку Ірина з родиною жила в Ростові-на-Дону та поверталася на батьківщину вже з Бесарабії. Жінка розповідає, коли німці відступали, із собою забрали всіх, хто міг працювати. Від рабства та неминучої смерті маленьку Іру та її родину, як не дивно, врятував німецький комендант. І тут нам написав такий аусвайс, що він просить не чинити препятствий, тому що ця сім'я возвращается домой, на Украину. Таким образом, мы остались живы. Я пыталась его найти потом, писала. Никто не откликнулся. Учасники траурного мітингу поклали квіти до меморіального знаку, а також встановили вінок на воротах інтернаціонального цвинтаря, де поховані жертви трагедії єврейського народу. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Пожежа в центрі міста зайнявся ресторан «Вінігрет», розташований на Соборній. Загалом за вихідні рятувальники тричі ліквідовували займання в місцях громадського харчування. До оперативно-диспетчерської служби головного управління ДСНС України у Миколаївській області надійшло повідомлення про займання обшивки димаря печі барбекю в ресторані «Вінігрет» по вулиці Соборній. Оперативними діями вогнеборців пожежу локалізували та ліквідували, чим врятували приміщення ресторану. Загалом на гасіння залучили 3 одиниці основної та спеціальної пожежної техніки та 15 чоловік особового складу. Ймовірна причина пожежі – несправність нагрівальних печей та димарів. Втім, у ДСНСівців є час на відпочинок. Палац урочистих подій запросив миколаївські родини на традиційне свято. Цього разу відзначали День батька. Подібний захід відбувається у Миколаєві вже втретє. Щирі та усміхнення – головне разом. Для 10 миколаївських родин співробітники Палацу урочистих подій влаштували сімейне свято. Общей нашей целью является поддержка традиций семейных. И несмотря на то, что сегодня многие говорят о кризисе семейных отношений, я думаю, что сегодняшние семьи нам докажут обратное. Підтримали захід і в управлінні у справах дітей, сім'ї та молоді. Окрім виступів творчих колективів, для винуватців свята підготували подарунки. І сьогодні хочемо поздравити отців, які, ну, можна сказати, в якій мірі видаючіся отці в нашому місті. Це люди різного направлення, це і воїни АТО, і МЧСники, і родителі багатодітних сімей, які показують примір для інших жителів міста. Серед запрошених на свято – військовослужбовці, рятувальники, переселенці, багатодітні родини. Звичайно, в цей день теплі слова лунали на адресу голів сімейств, батьків. На цьому мероприятии я прийшов зі своєю сім'єю. Хороше, позитивне
Думаю, будет интересно, весело. Значение семьи должны понимать, ну, как минимум, там, те, кто не понимал или готовится там обзавестись семьей. Это прекрасно, это хорошо. Мы должны это все видеть, понимать, осознавать на наших примерах. Огромное спасибо организаторам данного мероприятия за то, что наконец-то пап всего Николаева отметят. И они будут дальше радовать свои семьи, помогать своим любимым женам, своих детей воспитывать. Самі учасники заходу кажуть, головне в житті – це родина та підтримка близьких. Такі можливості побути разом на святі радіють. У мене кожен день – це день отця. Я дуже люблю свого папу, дуже вважаю його. І у мене найкращий папа в світі, на самом деле. Він дуже добрий, розуміючий, завжди підтримує нас. Ругає, звісно, але це за поступки, які були неправильні. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І місто Очаків Миколаївської області цими вихідними відзначило своє 524-річчя. Святкування тривало протягом 3 днів і завершилось у неділю підбиттям підсумків одразу 2 масштабних фестивалів. Це Очаків Український Барбізон та Очаків Фешн Вік, а також концертною програмою із запрошеною вже столичною зіркою. До Дня міста приурочили відкриття чималого дитячого майданчику у спальному мікрорайоні. Там зараз проживає близько 80% населення Очакова, а єдиний подібний розважальний комплекс був лише у центрі міста. Влада пообіцяла виправити несправедливість і 25 вересня урочисто відкрила нове дитяче містечко. Це лише перша черга, незабаром майданчик значно збільшиться. Спортивна площадка для занять воркаутом, тренажери, брусья. И еще будет вот в этом углу, ближе к которой к дороге, там будет детское кафе, ну, соответственно, безалкогольное, с мороженое, чай, кофе, сладкое. Но это уже ближе к лету, к курортному сезону. Планується також зробити зону відпочинку для батьків, все це прикрасити акуратною плиткою та спеціальним м'яким покриттям в тих місцях, де гратимуть діти. Обладнання безкоштовно надала фірма «Оболонь», всі інші роботи виконані за рахунок місцевого бюджету. Діти на гойдалках висіли гронами, і батьки вони задоволені не передати. Звісно, давно пора. А то так, є одна в центрі, далеко їхати, ми живемо на районі, і удобно дуже. Это лучше, чем здесь было. Просто трава, заросли, бурьян. А по обіді розпочався галоконцерт на головній площі міста. Вітали учасників міжнародного фестивалю «Очаків Український Барбізон». Протягом тижня українські та закордонні художники брали участь у пленерах, і тепер їх роботи залишаться в Очакові. Стануть основою експозиції нового музею сучасного мистецтва. За художниками на сцену вийшли місцеві красуні. Обирали міс Очаків 2016. Переможниця отримала можливість навчатись у Миколаївському агентстві Legend Models. Втім, призи та звання отримали всі дівчата. А вже досвідчені моделі зазначеного агентства поставили крапку у 2-му фестивалі «Очаків Fashion Week». В цілому останнім часом, впевнений заступник очаківського міського голови Гордій Білов, місто зробило прорив у культурному житті, чим залучили ще більше гостей до себе. Очаків зробив, можна сказати, культурний прорив цим літом, цією весною, цією осінню. По кількості культурних подій, которые вышли за рамки и области, и даже Украины. Хедлайнером святкування став Ігор Скарженець, фіналіст шоу «Голос країни». Миколаївський хлопець вже кілька років живе і працює у Києві. Втім, з теплотою говорить про Очаків, адже саме тут відпочивав колись кожного літа. Тут живе багато друзів, з якими навчався в інституті. Ти Очаків – це рідний міст, правда. Ну, тобто, він недалеко від Миколаєва, і кожен раз, коли потрібно було кудись приїхати відпочити, мы не ехали куда-нибудь в Крым, я там был всего лишь пару раз. А в Очакове, ну, это просто энное количество. Мне не хватит рук, то есть пальцев на руках и на ногах, чтобы сосчитать, сколько я здесь был раз. Тут классно. У меня здесь были курортные романы. Да, здесь я вдохновлялся и на творчество тоже. Бывало, я брал гитарку, писал здесь песенки. І якщо Очаків цього року, коли відзначав не круглу дату, зробив це так яскраво і масштабно, то як святкуватимуть наступного, коли йому виповниться 525? Марія Савицька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом прем'єр-міністр України Володимир Гройсман привітав мешканців Березані, що на Київщині, з 400-ю річницею міста. Під час урочистостей голова уряду відзначив школярів, які напередодні затримали злочинця. Глава уряду вручив їм пам'ятні подарунки. Володимир Гройсман подякував юнакам за виявлену увагу, пильність, мужність. Ви знаєте, у мене була думка про те, що я маю обов'язково приїхати до вашого славетного міста, привітати справжніх героїв, які допомогли затримати злочинця. І так співпало, що сьогодні ви святкуєте 400 років вашої славетної, мужньої історії. І, напевно, в цей день, коли треба вітати кожного з вас за те, що ви робите для власного міста, для власної країни, потрібно сказати і те, що ви славно несете у віках свою історію. Володимир Гройсман зустрівся з педагогічним колективом загальноосвітньої школи номер 4 міста Березань і повідомив, що уряд передбачив ріст заробітної плати вчителів у наступному році майже на 30%. Вирішено наступний рік і питання фінансування профтехосвіти. Це питання врегульовано в цьому проєкті бюджету, який ми передаємо на наступний, передали в парламент на 2017 рік. Ми передбачаємо 1,6, трошки більше, ніж 1,6 мільярда гривень на фінансування профтехосвіти через обласні бюджети. Тобто це питання в наступному році буде абсолютно знято з порядку денного. Торкнулась і децентралізації. Глава уряду вважає цю реформу вдалою. В наступному році ми теж передбачаємо збереження фінансової децентралізації і ще 9 мільярдів гривень, які підуть на всі міста країни і на всі населені пункти, на об'єднані територіальні громади. До речі, я так розумію, що ви плануєте об'єднання. Це дасть можливість претендувати не тільки на кошти від фінансової децентралізації, а й кошти, які ми передбачаємо на пряму підтримку і об'єднаних територіальних громад в тому числі. Підвищення соціальних стандартів має відповідати розвитку національної економіки. І уряд працює над тим, щоб забезпечити зростання обох цих показників. Так, з 1 грудня 2016 року відбудеться збільшення соціальних стандартів на 10%, а з 1 січня 2017 року ще на 10%. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на часі новини спорту цими вихідними для миколаївців влаштували ярмарок спорту на вулиці Соборній. Мета заходу – залучення дітей та молоді до занять спортом та популяризація здорового способу життя серед підростаючого покоління. Вулиця Соборна біля Каштанового скверу перетворилася на великий спортивний майданчик. Організатори заходу надали можливість усім бажаючим відчути на собі, що активний спосіб життя – це завжди гарний настрій та самопочуття, корисне спілкування та безліч позитивних емоцій. Сьогодні у нас пройшла чергова ярмарка спорту, в принципі, довольні, погода не підвела, довольно-таки немало людей, днем було взагалі дуже ажіотаж такий хороший. На ярмарку були представлені всі кращі спортивні школи та секції міста. Майстер-клас провели міські чемпіони з воркауту. Відбулися показові тренування з бойових мистецтв та фітнесу, змагання з жиму штанги та гірьового спорту, з армреслінгу та сили удару. Показали достойні результати, але не рекордні. Тому, в принципі, всі хлопці залишились задоволені, отримали масу емоцій, впечатлень, тому чекаємо їх на наступних змаганнях. Окрім цього, кожен бажаючий мав змогу отримати професійні консультації щодо спортивного харчування та ефективного режиму тренування, продегустувати протеїнові коктейлі, скористатися послугами спортивного масажиста та безкоштовно причепуритися у модних барбершоперів. Переможці змагань отримали нагороди та, що не менш приємно, грошові призи. Сьогодні була ярмарка здоров'я, супер на совєтській, маса емоцій. Я, як бачите, немножко виграв в силі удара, бив руками, ногами, класичні стилі, свободні стилі, все, що мог. Найбільш задоволеними, звичайно, були дітлахи. Адже крім безкоштовного морозива та аніматорів, вони мали змогу не лише безпосередньо зайнятися корисними фізичними вправами, а й взяти урок майстерності у досвідчених спортсменів. І ще про спорт. У Миколаєві відбувся перший тур всеукраїнського відкритого футбольного чемпіонату «Дія Євро Україна». Українська діабетична федерація організувала захід задля популяризації здорового способу життя та профілактики цукрового діабету. Учасників футбольних змагань «Дія Євро Україна» об'єднують дві речі – любов до футболу і діабет.
Всі гравці – інсулінозалежні, мають чималий досвід життя з цією солодкою хворобою. 22-річний Артем Левицький, миколаївський студент, хворіє на діабет з 11 років. На запрошення взяти участь у чемпіонаті відгукнувся без зайвих вагань. Это первый раз такое здесь проходит в городе, такого рода, что можно собраться определенной компанией ребят с сахарным диабетом, то есть поделиться какими-то даже своим опытом, поделиться, рассказать друг другу что-то, поиграть в футбол, то есть за здоровый образ жизни. Стаж діабету у ще одного гравця з Миколаєва Віктора Лобанова 15 років. Вважає, спорт і фізичні навантаження йдуть таким хворим лише на користь. Просто нужно соблюдать режим, быть ответственным, следить за собой. Жизнь повноцінна. У любого чоловіка просто потрібно контролювати сахарання. Охочих спробувати свої сили проти збірної України виявилося чимало. І не тільки з Миколаєва, а й з районів області. Дуже приємно бачити в нашій збірній ребят з різних районів. Це новий БУК. Пару чоловік у нас з нового БУКу. Це Первомайськ, це Вознесенськ, це Доманівка, це Нова Одеса, це Миколаїв. Тільки всі ентузіасти, які знають, що таке футбол, це хлопці з дитинства, займаючися футболом. Вони повинні грати, тому що спорт – це, як вважають, скритий інсулін. Тобто заняття спорту знижує сахар. Ідея цього унікального соціального проєкту виникла у 2012 році. Тоді до Києва на перший міжнародний чемпіонат з'їхалися 8 команд, сформованих виключно з людей з діабетом. Їх об'єднало гасло «Футбол – це більше, ніж гра». Старое представление о том, что людям с диабетом не надо заниматься или даже вредно заниматься спортом. Мы решили опровергнуть этот момент и показать, что люди с диабетом могут все. Цьогоріч Діаєвро-2016 відбулося у Боснії і Герцеговині. Українська діабетична збірна, яка складалася з 10 гравців з різних міст України, посіла четверте місце серед 16 команд. Условия тренировки ничем не отличаются от профессиональных спортсменов. Только лишь добавляется это дисциплина, самоконтроль и компенсация. Возможно, когда-нибудь сахарный диабет станет одной из дисциплин, как возможности паралимпийских игр. Это было бы замечательно, это дало бы возможность нашим детям не только футболом заниматься, но и теннисом. Возможно, какие-то дистанции, какой-то бег, легкая атлетика. Это было бы прекрасно. За підсумками відбіркових змагань буде сформовано українську збірну для участі у 6-му міжнародному чемпіонаті з футзалу для людей з діабетом «Діаєвро-2017». Щодо гри, то досвід, зіграність на футбольному полі, технічність гостей далися в знаки. Гра складалася в основному біля воріт миколаївської команди. У підсумку перемога збірної України 0-6. Втім, миколаївцям не до суму. Для багатьох з юнаків участь у чемпіонаті вже перемога. Спорт допоміг об'єднатися і дав можливість відчути себе потрібним. Тетяна Мілякіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це був останній відеосюжет цього випуску. Такими подіями запам'ятався цей день, понеділок, 26 вересня. Я бажаю вам тільки гарних новин, гарного здоров'я і всього найкращого. До побачення.